з нею поіграти. Грає за шахівницею і онлайн, розв'язує задачі і читає книги. Так Євгенія Дзятко готується до фіналу чемпіонату України з шахів. На нього дівчина поїде завдяки перемозі в його півфінальній частині. Всього дівчата грала в турнірі десь 40-45, може трошки більше. Проводилося 9 турів. Я жодної партії не програла, тільки два рази нічию зробила. У півфіналі чемпіонату України спортсмени грали в класичні шахи. У його завершальній частині вони змагатимуться ще в швидких шахах і в бліці з контролем часу від 3 до 10 хвилин. Мені подобається грати здебільшого в бліц, тому що там треба швидко приймати рішення і я швидко приймаю рішення, а противники довго думають. Євгенія Дзятко має перший дорослий розряд шахів. Через рік хоче виконати норматив кандидата в майстри спорту України. У майбутньому дівчина бачить себе чемпіонкою Європи і світу. Я почала займатися шахами десь в 4 роки. Мене тато привчив, сказав, хочеш займатися? Я кажу, да. Потім в 5 років мене мама записала в шаховий клуб. В шаховий клуб я ходила доти мені стало 12 років. Далі почала я займатися сама. Тренерка Євгенії Дзятко Марина Зінгайло переконана, її вихованка перемагає завдяки наполегливості і кропіткій праці, а ще підтримці батьків. Як казав видатний шахіст Еммануель Ласкір, 99% роботи і 1% таланту. Тобто успіх Жені залежить від того, що вона наполегливо, систематично на протязі багатьох років, можна сказати, 5-6-7 років займалися, накидаючи свої улюбленої справи. Вигравати турніри різного рівня, каже Марина Зінгайло, зможе і молодша сестра Євгенії Дзятко, 6-річна Олександра. Розраховує на вдалі виступи і сама шахістка, та обіграти сестру їй поки не вдається. Мені подобається грати з сестричкою, вона в мене виграє. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.